Добрий день, шановні глядачі, радий вас вітати. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І повірте, нічого нам не може завадити, ні блекаути, ні там тривоги, пофіг. Тому що треба, і значить треба. Ну, я сьогодні до нас в гості прийшла людина, яку завжди дуже цікаво запрошувати, тому що, по-перше, окей, ладно, я хотів просто, знаєте, тут є такий ужасний момент, який ніколи не можна робити, коли ти такого запрошуєш гостя, особливо музикантів, і ти кажеш, боже, я зростав на вашій музиці, і потім так людина на тебе дивиться, блін, комп'єць, я що, старий, типу, ей, камон. Тому я цього казати не буду, і це було б не зовсім правдою, що прям такий виріс. Ну, коротше, музику, якої цієї людини я дуже кутую, плюс це дуже крутий і менеджер, і медійник, і тепер ще і стендапер, і коротше, і стендаперка, пробачте, будь ласка. От, да. В общем, все це про Кашу Сальцову. Добрий день. Добрий день. Блін, скільки я лажу наробив в цьому нормально. Представленні. На каунселінг легкий, все гаразд. Тобто і сексизм був, ейджизм був, що ще є? Будь-яке публічне висловлювання зараз – це рука в капкані, так. Да. Капець, а я, от як треба було представити? Олександра Кольцова. Просто і нічого не пояснюючи, так? Да. Останній раз, коли ми бачилися, це було, здається, десь в липні, якщо не помиляюсь, ну, скажімо так, коротше, як ваш оптимізм от зараз, враховуючи всі обставини і так далі? Може, нам пора міритися з Путіним, все, всі усталі, ужасно і так далі? Мені здається, що Україна дуже цікаво почала перемагати. Ми перемагаємо, але так особливо про це не кричимо. Мені це так подобається насправді. Угу. Тобто ми всі знаємо, що триває наступ. Ми всі розуміємо, що він уповільнений у часі і не анонсований. Тим, кому там блогерам, умовно кажучи, і людям, які хочуть висловити свою фахову і нефахову думку, але ми просто бачимо, що кілька метрів України зараз збільшується. І ми навіть не знаємо, якою ціною насправді. От, але там та знаємо. Путін сходив до Ердогана, отримав по шапки. Це смішно, да. Це смішно, і це було складно уявити ще місяців 7-8 тому. Це правда, але заради Бога я точно не хочу про зараз про ну, тільки там про якісь міжнародні речі, бо з вами якраз дуже цікаво про дуже багато ще поговорити, то всі ці турки, зернові угоди, голова пухне, я вибачаюся, цитую, не хочете про це, чесно кажучи. Але як цікаво, що ми знов в такому клінчі між Туреччиною, Польщею і іншими країнами опинилися, як і 400 років тому, як 300 років тому. Ну, це прям можна піти нетрями. Це ми, так. Ну, типу, гештальт не закритий, от, власне, треба закрити. Ми ж тоді зробили неправильний вибір, якщо вже ми так заговорили з Богданом Хмельницьким. Це був неправильний вибір, який породив цього ублюдочного монстра, якого ми, не знаю, вже 300 років не можна загнати туди, звідки він виліз. Ну, поки не заженемо, нічого насправді не зміниться, на жаль, я думаю. Можливо, це наша функція в історії Європи цього століття. Ну, головне, щоб тільки це не було ціною, я би сказав. От це мене іноді дуже сильно починає напружувати. Ну, то таке. Я от хотів дуже сильно, знову ж, продовжити багато в чому ту розмову, яку ми з вами вели там кілька місяців тому, тому що, повторюся, зараз дуже багато таких речей. В принципі, можна говорити про одне те саме, тільки дивитися на них в динаміці, я би сказав, як вони розвиваються. Тому питання номер один. От знову ж таки те, що я питав. От скажіть, будь ласка, по музиці, все-таки спочатку до вашої постаті, як співачки і так далі. Наскільки, от що відбувається в українській музиці з точки, з вашої точки зору, знову ж таки, з рахуванням того, наскільки складно зараз бути музикантом, і взагалі, як зараз бути музикантом? Це можливо, враховуючи, заробляти на свою музику фактично зараз в Україні? Unreal. Музикантам можна, що бізнесменам трішечки важко. Угу. Я зустріла своїх колег по концертному бізнесу, вони всі відкрили для себе другий, третій фронт заробітчанства в інших галузях, тому що люди виїхали, у людей грошей менше стало, і війна, і відключення. Тобто дуже багато чинників, які змінили ринок сильно. І, наприклад, якщо у нас концерт в Києві скоро, я розумію, що якщо ми просто раніше 800 тисяч людей могли легко зібрати на свій сольний концерт в Києві, то зараз, я думаю, що потрібно ділити навпіл в найкращому випадку. Навіть з тим, що це там благодійні концерти, частина прибутку йде на ЗСУ. Дуже сильно все змінилося, і мої колеги, які зараз концертують в Європі, концертують по Україні просто своїм беклайном, збирають гроші в коробку. Мені здається, що всім їм є що розповісти, як сильно впали прибутки. Ну, от я просто чому питаю, тому що, ну, я так розумію, що дуже багато, ну, в кого є можливість або там сумління, багато хто поїхав за кордон.
зараз багато хто їздить там, забирає гроші, чи там, скажімо, капіталізується, чи як? От як це можна назвати? Мені здається, що зараз дуже слушний час для українського голосу в світовій музиці. І, звичайно, це дуже добре, що багато наших колег отримали цей майданчик для презентації того, що вони роблять для внутрішнього слухача. В той же час ми розуміємо, що якщо в Парижі це коштує там 15 тисяч євро, вийняти клуб зі звуками, екраном, це набагато більше, ніж в Україні, то це не про заробіток, це про нову аудиторію, яка потім можливо, прийде на стрімінги. І це такі довготривалі стосунки побудують. Тобто, з одного боку, так, вони молодці. Я дивлюсь, наприклад, на Kozak System, вони зараз виступають будь-де на площах. І я розумію, що ці сотні, тисячі людей, які на них прийдуть протягом цього туру, і, напевно, це міста, в яких вони навіть самі раніше могли не заїжджати, то всі ці люди захочуть зробити музику Kozak System частиною свого плейліста наступного року. І це, в принципі, правильно. Якщо вони зараз навіть не можуть заплатити за квиток, можливо, вони зможуть це зробити за рік, за два. Це інвестиція, культурне поширення там кордонів своєї музики. Це правильно, напевно, краще, ніж сидіти на дивані. У мене велике питання. До речі, я так розумію, що історія з величезною кількістю фітів, які розписують українські музиканти з закордонними нашими різними там зірками, і не тільки, вона продовжується. От нещодавно, наскільки я пам'ятаю, Калуш там записав з Расмусом, якщо мені пам'ять не зраджує. Ну, до речі, хай на мене зараз образиться, я не думаю, що це прям, я трошки здивувався, в чому прикол. Були набагато, на мій погляд, і крутіші фіти, але знову ж таки таке. Це буде ще довго тривати, скажімо така певна мода на Україну, як вам здається, в світі? Мені здається, що це дуже сильно залежить від нас, від українських музикантів. Угу. І зараз один з стрімінгових платформ, один з сервісів, власне, робить музичну премію. Наскільки я знаю, вони до нас зверталися, у них є номінація «Найкраща колаборація». Крихітка там номінована з наш дует з німецькою групою «Трумер». А там ще є інші імена, як «Анельзі» разом з «Coldplay», і те, що робили Джері Гейл, Альона Альона з польськими колегами, і «Антитіла». Тобто дуже приємно, насправді, бачити цей перелік. Мені здається, що все одно це ситуативка, дуже багато в чому. І якби не трагедія і війна, яка з нами відбувалася, може так воно і не сталося би. Але я гадаю, що те, про що ми спілкувалися минулого разу, що збільшуються шанси побачити Джамалу і Бійонсі на одній сцені. Джамалу і Бійонсі на одній сцені, це прикольно було б. Я була би рада. А ви от з ким би хочете? Я завжди хотіла з Massive Attack або з PJ Harvey, тому що це музика моєї юності. Але, гадаю, можна було і з... На Portishead? Portishead, так. З Garbage. Тобто тими, хто на мене цей вплив здійснив, тому що зараз я слухаю трішки інших артистів, звичайно. Хто знає? Ну, ми ж не такі активні, як наші колеги. Чому, пані Олександр? Тому що ми всі працюємо. От, у всіх хлопців є основна робота, насправді, і відпустка на основній роботі. Місяць-два, вони не можуть так активно там все кинути, сісти в бусики, поїхати по маленьким містечкам. Ми не такі гнучкі. Ну і плюс у мене все-таки вже п'ятий склад. Так, це трошки складно, звичайно, в цьому сенсі. Тобто з першого складу, до речі, вже ніхто не лишився, той екіп у 2000-х взагалі нікого, так? Немає. Ясно. І, ну, окей, менше з тим, я просто чому питаю, тому що... У нас дуже кудрява біографія у групи, скажімо так. Так, не будемо уточнювати. Я просто чому питаю, тому що, ну чорт забираю, якраз от мені дуже би хотілося ваших фітів, тому що, ну, ви дуже якісні, ну, от ви сама як виконавиця, і тим більше з вашим рівнем всього, і виконавської майстерності, і так далі. Мені здається, могло б бути щось дуже круте. Нам треба було приділяти так само багато часу піару, скільки громадянські позиції. Можливо, це вигідніше, тому що, як показує досвід, українцям все одно на чиєму боці до останнього часу було все одно на чиєму боці їх улюблені артисти. Вони дуже багато вибачали їм просто через медійність. Дуже багато хто до сих пір слухає і Лорак, і Лабаду в плейлістах. Ми можемо цього не помічати, але люди хочуть відокремлювати свою біографію, асоціації з їх музикою. Я думаю, так, якщо ми послухаємо молоді плейлісти, ну молодші бунтують трішечки, що от, ви нам сказали, що це погано, а ми хочемо по-своєму.
Я ж кажу, що у нас є покоління дуже ризиковане. Діти все ще ризикують потрапити під вплив російських наративів, вже нових, від хороших русських, не дуже хороших русських. Просто тому, що це протест. І їм доведеться пояснювати, чому це не цього разу. От тут, до речі, я прям дуже болюче питання. От я якраз хотів наступне спитати з приводу того, наскільки досі це ще зберігається. І особливо, ви кажете, хороших русських, це хто, це як. От це дуже цікаво. Що відбувається зараз зі сприйняттям саме російської музики і російської, я не хочу слово культура, поруч зі словом російська говорити, окей. Вона є, ми можемо ігнорувати це, але вона є. А досі є? Вона лобіює себе достатньо сильно на міжнародній якості арені. Якості кого? Русистика, словістика в університетах на Заході, у них є кафедри, там, де немає українських кафедр, і там є дискусії, спікерів запрошують. Нещодавно була велика музична конференція, і там все ще були представники або лобісти росіян, які розповідали, як важливо підійматися над війною. Що культура має об'єднувати. Їх наратив все ще дуже сильний. І, наприклад, нещодавно і ми побачили, як і Нобелівський комітет все ще не бачить цієї загрози, такої, як ми бачимо ми. І світ все ще готовий слухати росіян. Вони не зміняться за рік, тому що росіяни входили в європейські кола інтелектуальні століттями, на відміну від українців, які там були представлені епізодично, фрагментарно. Але в мене питання таке, враховуючи ті обставини, які зараз відбуваються. Тобто ніякого кенселінгу російської культури не відбулося. Це вже можна точно говорити. Те, що ми дуже хотілося би. І... Нам дуже хотілося б, але насправді ми надто глибоко проникнені в світову культуру і вкорінені в російських грошах. І дуже багато людей все ще зачаровані цим. Мені здається, що це за рік не зробиться. Ми не зможемо... Я не хотіла би вживати це слово, але скомпрометувати їх їхньою ж діяльністю так не вийде. Можливо, після того, як відбудеться там перемога України, міжнародний кримінальний суд визнає злочини Росії, ось після цього буде справді велика дискусія, як читачі Достоєвського стали тим людьми, які гвалтують, крадуть, несуть пралки, запхають їх в БТР, намагаються випити оливкову олію в РПН з маленьких рюмок. Ну, до речі, мені здається, це цілком логічний процес, який один з одного витікає. Той, хто читає Достоєвського, той потім перетворює. Власне, мені здається, що от остання промова цієї мерзоти кремлівської, ну він же ж там, от чесне слово, я терпіти не можу Достоєвського, я ненавиджу, просто люто ненавиджу, завжди ненавидів, як і більшість російської літератури. Але от згадайте всі ті розкольнічські там тварі, я там дрожачі чи право імію, да? От згадайте, що воно несло. Ну на якому світі ми живемо? А чого це взагалі? Це ж тупо воно і є! Це ж і є Достоєвщина! Ви ж хочете Достоєвського? Наті вам Достоєвський! Оце він і є! В самому такому, це ж і є той самий Раскольніков, тільки, ну, скажімо, посередковано. Але оскільки це через пояснення оцей російської темряви і внутрішньої розділеності конфлікту, цієї розщепленості індивідуумів, що живуть на цій території, втрачають свою мову і культуру багато хто, тому що йдеться не лише про етнічно росіян, тому що це не про національність, це про мислення. Імперське, радянське. І мені здається, що Захід то не жив, не був в ГУЛАЗі, не отримував наклепи на родичів і не розуміє, що таке жити в страху, голоду, репресій. Тому для них це ось це загравання з демонами, з темною стороною душі. Для них це все ще дуже голівудська історія, а зовсім не смерть у власних родинах. Ну, окей, Захід, чесно кажучи, мене не те, що трошки менше хвилює, тому що, давайте по черзі якось, з усім не можна встигнути розібратися. Мене хвилює, дійсно, от ви дуже правильно сказали, наші підлітки, які ще буквально рік тому тотально слухали Оксимиронов і там, що там, господи, яка та дрянь там називається. Що з цим? Ну, а знову ж таки, що з поколінням 50+, яке, як ви правильно сказали, там слухало? Та й багато хто слухав російський кал в будь-якому разі. Що з тепер? Ну, тобто, напевно, якийсь же ж вакуум є на цьому місці, чи ні? Чи люди продовжують слухати російські? От як це з вашої точки зору і з точки зору, що ви бачите, не тільки в вашій бульбашці, а взагалі, як це відбувається зараз? Я бачу, що моя бульбашка, вона достатньо передбачувана. Так, там про український наратив, да. Знаєте, скучно нас обговорювати, коли всі так, ми погодилися, і давайте поговоримо про те, як ми поділяємо думку одне одного. Набагато цікавіше, коли ти там виїжджаєш кудись, я щодавно їхала
під Мукачево я виїжджала за кордон. І там із Закарпаття має зовсім інше, якби, атмосферу. Я впевнена. Вайб казати. Вайб, так, вайб. Я погоджуюсь. Вайб абсолютно інший на Закарпатті. І вони, пані, з якою я розмовляла потягом, вони знають, що на весіллях можна дочекатися на другій годині російських пісень. Якісь руки в вірах. Ніхто не бачить в цьому краєму. Тобто, а як, от, яка була аргументація? Дуже цікаво. Такі бесіди – це найцінніше. От що вони говорять? Люди вже випали і розслабилися. Була така аргументація. Їх моральні, якби, лещата відпустили трохи відчуття сучасності. Нічого. Вони все одно вважають це частиною своєї юності, смаків, формування. І вони не вбачають в цьому небезпеки. Тобто, там, типа, значить, і любе можна включати, там, типа, мені офіцери, здається, там, росіяни. Да? Оце мілітарізм, напевно, ні, тому що все одно є якась клепка, а ось... Крошка має потіску чаю, це норм. Всякий треш все ще проковзує і, ну... Мені здається, що з часом потрібно на кожному рівні це пояснювати, чому не можна чіплятися за старі, чужі культурні коди країни, яка здійснює проти нас геноцид і військову агресію. І мені здається, якщо ми знайдемо правильні, прості слова для усіх верст населення, чому за російська культура – це… Це Буча, Ізюм і Херсон. Чому російська культура призводить до виправдання їх діяльності в Бучі? Mm-hmm. Якщо ми побудуємо цей логічний ланцюжок на рівні простих і зрозумілих речей, чому там пам'ятники Пушкіну позначають територію, де можлива Буча? Чому там потрібно знайти дуже вірні слова для цього? Щоб... Які б ви знайшли, пані Олександро? Я не знаю, мені потрібно посидіти подумати, тому що мені здається, що наша головна антитеза – це свободи проти несвободи, там, де цар. Ну, от, що українцю цінно і що абсолютно є російським, там, де оце муму, кріпосне право, і з нашого боку жінка, яка могла дати гарбуза, і відмовити, ну, там похлібало гарбузом. Да, цілком. І ось там їх бажання страждати, помирати заради великої цілі, і наша вітальність, і бажання робити бутерброди, і співати пісень в темніших підвалах. Ми насправді дуже не схожі. І це дійсно не про етнос, тому що це про майндсет, тобто про те, як ти, що на тебе впливало, поки ти формувався. Мені здається, що найпростіше речі можна сформувати в такий спосіб, що мені було дуже дивно, коли в школі я читала про муму, і я пам'ятаю, що нашій вчительці теж було дивно. І я просто пам'ятаю цей момент, коли вона розповідає, і він її втопив, і ми всім класом такі. What the fuck? Почему? В сенсі вона, я не знаю. І це була українська школа, якби, в Києві. Тобто вона, ну, от, типу, загадочна руська душа, ну, оцей темний черв, який примушує їх робити все, що вони роблять, він, якби, треба розібрати це по поличкам. Чому? Там підсвідомий страх, те, що зараз в них вже відбувається, вони ж одне одного бояться всі. Росіяни бояться росіян, розумієте? Ну, вони знають, наскільки страшним може бути їх народ, який катав одне на одного доноси. З приводу муму, я думаю, ви теж бачили цей прекрасний забавний мемас, типа, що було б, якби муму була українкою, там, де, значить, човен стоїть собачка і дивляться, як там, де потоплений Герасим. Мені здається, це найкраще. От так це, напевно, було б, якби це була українська історія. Щоб собачку таку красиву намалювали. Цьому мемасі, реально. Там якийсь, якщо мені пам'ять не зраджує, чи не Джек Рассел, до речі, здається. Джек Рассел зараз дуже модно, порода. Няшна виглядала, так. Да. Ну, Джек Рассел завжди красиво, ти ще й такий, в такому контексті. Мені здається, що розмежування на рівні простих, зрозумілих історій, прикладів, дуже цим потрібно займатися. Угу. А от мені просто дуже цікаво, знову ж таки, от ваші певні такі спостереження. Ну, тобто, як показують плейлісти, по-справжньому, скажімо так, до українців стало доходити, що не треба слухати російське десь ближче до вересня. Тобто я там не буду брехати, я, здається, останній раз дивився всякі топи, там Apple, YouTube, десь перед цим двіжем, який почався зараз ракетним і так далі. І
тільки десь на початку вересня я почав помічати, що вже в десятках нема взагалі ніяких російських виконавців. Тобто є люди, які різко перефарбувалися. Я би так сказав, типу от этого білоруса, як його, господи, постійно плутаю. Ну, ви не розумієте, да, про кого я кажу? Ну, такий білоруський цей співак, який раніше був російською співав, тепер він українською співає. Олексєєв? А він поп-співак чи рок-співак? Я вибачаюсь. Я, ну, як би, коротше, сорі, не суть важливо. Може, просто тут питання інерції? Тобто, насправді, те, про що ми з вами говоримо, воно вже є, просто, ну, грубо кажучи, треба час, щоб воно, знаєте, круги по воді, кола по воді розбіглися якомога ширше. Мені здається, що якийсь злам відбувається з кожною трагедією, про яку ми дізнаємося. З кожним Ізюмом, з кожною Бучею, з кожним ракетним ударом, в якому гине багато цивільного населення. Мені здається, що це відбувається, тому що до найцинічніших, найбільш байдужих людей починає доходити, що ось російські ракети, ось ми, і це все дуже поруч. От, тому що ми взагалі стаємо зараз дуже більш згуртованими. Мені здається, що, до речі, оці вимкнення віялові, вони дуже сильно пробуджують тих, кому було байдуже. От я почала чути від людей, яким було, а, там, НАТО воює з України. І зараз таке було? Так, звичайно. Охереніть. Ну, там, українська пропаганда російська ж нікуди не дівається, і люди так просто не перемикаються з нею, які звикли читати, слухати. І вони починають якось щось здогадуватися. Не пройшло й полгода, як кажуть, як то кажуть, да? Так. Трішечки. Мені здається, до них починає доходити, що й Голодомор був, і ці люди казали, що його не було. І переселення були, і репресії проти Кремли були, якби, і все це було правдою, так само забрюханою Росією протягом цього. Тобто всі ці трагедії насправді відбувалися. І цими фактами жонглювала Росія. І от, будь ласка, якщо потягнути до сих пір Пушкіна почитати після присвічці, ну, не знаю. Жернаков дуже класно запропонував, каже, дивіться, от зараз, коли от відключення, тут Михайло Жернаков, колишній суддя, там він теж був в цій студії, не так давно, він дуже класно, до речі, запропонував. Каже, дивіться, якщо ви знаєте знайомого пушкініста, робимо так. Беремо десь такий будиночок біля Києва, відключаємо там світло, воду. Ну, можна свічок завести Пушкіна, і хай там сидять. І читають Пушкіна при свічах. Мені здається, що дуже багато людей, у них немає оцього лінку. Вони не бачать це наслідок. Правда. От ми були частиною репресивної культури, яка нас все ще хоче знищити і не може допустити існування вільної європейської демократичної України, яка не поділяє цінності колишнього РСР. І їх власної поведінки. От мені здається, що цей ланцюжок причинно-наслідковий, ну, він відсутній дуже багатьох. Вони, правда, можуть звинувачувати людей, що спілкуються українською, людей, що пам'ятали весь цей час, що вони українці боролися за свою ідентичність. Вони радше схильні звинувачувати їх, ніж Росію, яка ось вона Росія, яка атакує, говорить про це. Говорить про геноцид. А скільки їх? Ну, згідно опитування, якщо зовсім мало вже навіть залишилось. Ні, ви знаєте, я боюсь, що їх дуже багато. Просто, можливо, і голос не чути. І вони бояться говорити про це в голос, тому що з цими кейсами проти державної зради вони також себе починають вважати якимось, знаєте, ледь не дисидентами. От. Зої Космодем'янський просто, не? І знаєте, що найгірше? Що люди, які найгучніше кричать про те, що мені не дають припасть к чистому роднику русської культури і літератури, як правило, вони останній раз щось читали. В школі. В школі. Угу. Родніку, да. Мені одразу ці кадри з Волгограда. Бачили? Там, де на днях в Волгограді прорвала, я вибачаюсь, колектор. Це ж родина моя, звісно. От мені одразу чистий роднік, і тут же оп! І ці, от, вибачаюсь, калові маси, які стікають по ступеньках монумента Музея історії Росії. Це просто, я не знаю, якби був маркетологом, я думаю, пані Олександр, це просто ідеально. От так воно має виглядати просто. Як воно так іноді цікаво. Я сподіваюся, що збираю всі ці меми, що десь буде мемологія. І це я вам ідею підкидаю. В майбутньому музеї української перемоги обов'язково буде велика стіна з планшетами, де можна буде все це передивитися. Який, до речі, мемас от першим ділом у вас в голові спливає за оці вже понад 8 місяців війни? Їх було надто багато. Ну, який, згадайте, який вам взагалі сподобався прям. Я не вірю, що ви з вашим мозком маркетолога в тому числі не пам'ятаєте. От не вірю. Мені треба їх всіх... Ну, серйозно, ні. Отак, щоб один врізався, ні.
Я сьогодні зранку просто у мене свіжих вражень. Я передивилася інтерв'ю з Мар'яною, здається, яка була в полоні вагітною і народила. А, з Маріупольського госпіталю, яка, так? Ні-ні, яка військова лікарка. А, да-да-да-да, згадав. Яку звільнили. Mm-hmm. От я все ще під враженням від того, як наші полонені, які продовжують бути в полоні, і жінки, зокрема, налагоджували там свій побут, і взагалі, наскільки ми недооцінюємо небезпеку, в якій зараз перебувають тисячі, десятки тисяч наших співгромадян в окупації, я не можу про це не думати в цілий день. Ну, ми про це думаємо, треба просто людей визволяти, от і все, тут така історія. Що ж ти тут зробиш? Думаю, що не так просто, як просто про це розмовляти, але да, чим більше полонених, просто господи, якихось кадирівців, тим більше інших у нас варіантів шанси нема обміняти їх по вигідному курсу на наших цивільних і військових. До речі, Каша Сальцова вже, напевно, неправильно. Так, вже можна, у мене все ще в Твіттері є цей нікнейм, я користуюся. Я сорян, я ти вже, знаєте, такий алди здесь, типа Каша Сальцова, блін, опять я іджизмом займаюсь. Сорі, я вибачаю. Нічого. Я, в принципі, не планувала помирати в 27, тому ага. Все гаразд, все по плану. Ні, ми мали сказати, нічого, я записую. Да, я потім розберемось, да. І зразу потім на мене заяву в лігу там, чого там, антиейджизму там, чи ще чого. Довгих шкарпеток, так. Ну, це нормально, на мене вже багато писали. Чи ж тільки на мене написали, хто я нацист, фашист, сексист, расіст, хто ще? Ми тут нещодавно всі виявляються сатаністи, ви пам'ятаєте? Це як водиться прям, просто. Як же без цього. Добре, те питання, яке, в принципі, я задавав, і коли ми з вами в липні, здається, говорили, що вам більше все, ну, по-перше, таке, давайте на українську музику перейдемо, в тому смислі, чи справляється українська музика в цілому зараз з тим, що, ну, от, наскільки вона може, наскільки вона захопила розум, і наскільки вона відповідає, створює продукт, який дійсно став для українців важливим, і от відповідає тим почуттям, які є у українців? Мені здається, що молодь дуже багато почала створювати треків доволі злих, і це цікаво. Угу. Не і не лише... тільки злих. Вони злі, вони наповнені сенсом, там різного ступеню лютості, і це те, що зараз більшість з нас відчуває, і це має кудись виливатися. Мені трохи, як напевно, і більшості бракує каналів комунікації, через які доходить музика, тому що плейлисти — це добре, там 2-3 прогресивних сайти — це добре, але більшість все ще споживає контент через телік. Да ну ладно. Ну так і є, це ж є дослідження, і дорослі люди дізнаються про щось тільки там з якихось точкових програм, які вони дивляться, або там з марафону, або що. Скоро буде Євробачення, відбір. Мені здається, цього року я бачила лонгліст, там багато свіжих імен. Це може бути цікаво. Ну, Дмитрій Шуров в якості керівника всього цього двіжа мене прям трошки аж, ну, нарешті людина, яка дійсно є фахівцем в музиці, і який має винятковий класний, ну, я не знаю, рівень як музиканта. Ну, мені так здається, це дуже цікавий відбір буде. Мені здається, що ось у нас поки що це один з основних майданчиків, де молодих артистів. Ну, і на жаль, і не на жаль, тому що канали своїми тусовками займались промоцією, а ось загально такого національного пісенного конкурсу раніше не було, і все ще це такі були смакові, в залежності від того, хто продюсував той чи інший етап конкурсу рік. І мені здається, що цього року побачимо багато нового цікавого, і це дуже добре. Для широких глядач багато дізнаються тих людей, про яких ми слухали рік тому, два тому. От. І це хороший канал комунікації для молодого артиста. Я розумію, тих, хто туди йде просто за піаром, це дуже правильно насправді. Ну, напевно, да. Куди бо куди ще йти. До речі, хотів спитати, чи такий момент, якщо брати взагалі українську музику, як вам здається, ну, які тренди цікаві музичні нас очікують, в яких стилях? Ну, я пам'ятаю, що ви вже тоді говорили, що буде репчик, він нікуди не дінеться, це реп, ну, понятно. Але окрім цього, може, щось цікаве ви побачили за цей вже квартал, який прийшов після тої нашої бесіди, по суті. Мені здається, що суто технологічно зараз, оскільки важко писатись на студії з живими барабанами і там з оркестром, з чимось, дуже багато хто тяжіє до простих рішень, тому так багато артистів використовують багато електронної музики в своїх треках. Угу. І те, що ти можеш, ну, не ми, тому що, ну, у нас вже там, є певні напрацювання, але чим більше цього року, коли війна, і, ну, коли відключення, і коли люди роз'їхались, буде дуже багато DIY-проєктів, які людина, двоє людей можуть зробити в себе вдома на лептопі, мені здається, на портативній студії, не на величезній студії.
якщо є світло. Якщо є світло. То, і мені здається, що ось такої музики, яка створена всупереч, зокрема, і технічним обставинам, буде багато. Те, що ти сам можеш наговорити на диктофон, на мікрофон, собі там в саундкарту. Такого буде багато, тому що люди хочуть створювати. І навіть якщо є якісь перешкоди, вони будуть просто інвестувати більше в промо, ніж в продакшн. У мене є така персональна думка, я на ній не наполягаю. То я ж тільки за промо, ні в продакшн, це хорошо сказано. Просто знову ж таки, от ще одне питання, не можу не задати, коли в мене в гостях був Льоша Бондаренко, якого ви, думаю, прекрасно знаєте, ну, який головний редактор. Він таку цікаву думку закинув. От він каже, що дивіться, я вам, типу, ми з ним давно дискутували з приводу квот, тобто він каже, що я, в принципі, вважаю, що квоти — це дуже добре на українську музику, дуже добре, що вони були, але зараз вже треба зробити трошки по-іншому. Він каже, давайте ми зараз просто приймемо законодавчу, там, наприклад, заборону взагалі на російській мові, будь-чого. Відміняємо квоти на українську музику. Чому? Тому що він каже, що зараз проблема в тому, що вони тепер не дають нам якісно конкурувати з англомовною музикою. Тобто російською заборонити і все, це навіть не тема для розмови. А так зараз виходить, що ми трошки гальмуємо свій прогрес, тому що, значить, наскільки ви погоджуєтесь, до речі, з такою думкою? Це цікаво, дійсно, що російський ринок не матиме грошей і впливу на українську аудиторію, то дійсно наш найближчий, якби, конкурент — це англомовна музика і весь світ. Ось весь світ, в якому зараз немає війни поки що, і закінчився ковід, і почалися фестивалі. Ну, буде наступна хвиля, але ми всі сподіваємося, що легше і легші штами. Ні-ні-ні, є і так який там ковід, я про війну. Ковід — це взагалі вже таке, я про війну. Може бути, та ми бачимо загострення локальних конфліктів зараз всюди. Ліж-Паріж такий несеться, що ой-ой-ой. Не хотілося б. А чому? Вона. Хай всім буде весело, чи тільки ми одні веселимося, пані Олександро? Мені здається, що ми надто на фронтирі, знаєте. Тобто ми між Китаєм, Росією, там, от китайсько-російським світом і Європою. І нам завжди буде непереливки, мені здається, поки ми не будемо найбільш озброєною країною в Європі. Знаєте, де треба зупинити наступ, пані Олександро? Коли по-китайськи почнуть говорити, тоді треба зупинятися, напевно. Це жарт, звісно, ну такий, да. Я думаю, що китайською вже будуть дуже скоро спілкуватися і в Москві. Це справа, не знаю, 10 років, мені здається. Тому що у китайців плани на 50 років вперед, як ми чули, щонайменше. Це те, що мені казали мої колеги, які займаються їх вивченням. У них офіційні плани розвитку країни, горизонт планування — років 50. Це вони так панти ганяють. Я думаю, що цивілізація з таким досвідом, але під впливом комуністичної, капіталістичної ідеології, вона є і передбачуваною, і непередбачуваною. І я гадаю, що ми ще побачимо багато що цікавого за наше життя. О, це да. А можна не треба більше? От хотілося б, звісно. Хто ж знав, що, виявляється, весь спокійний, продуктивний час був вже в доковідні часи. Ну, вже маємо приймати цей виклик, ну, тому що, якби, були ще наступні покоління українців, їм же треба якось виживати, їм треба їм якось допомагати. І мені здається, що наше завдання, нашого покоління — це якраз забезпечити максимально гнучкі умови для тих поколінь українців, які будуть після нас. Тому що вони, мені здається, що, ну, гнучкі і можливості, тобто, і ми маємо забезпечити Україні, напевно, ядерний статус рано чи пізно. О, нічого собі ви заговорили, ви вступили в його «Свобода», пані Олександр. Та я жартую. Мені здається, що це буде на часі, ця розмова, рано чи пізно. Та я двома руками за, просто ядерний статус, боже мій, здавалося. Ви б сказали таку фразу рік тому, скажіть мені, будь ласка? Ні. Я ж про що я кажу. Але мені здається, років через 20 ця проблема може стояти достатньо гостро. Тому що якщо світ буде там, не зустріє на якусь більшу загрозу з екологічної точки зору, епідеміологічної точки зору, якісь питання життя і смерті, там закінчиться вода, станеться якісь кліматичні катастрофи, то оце чубіння між Сходом і Заходом, воно
буду все ще мовою зброї висловлюватися. І мені здається, ті механізми, які зараз запустила Росія, коли всі зазирнули в кишені, де у них там ракети, що у них там з озброєнням, ми почали фінансувати збройний кластер по всьому світу. На жаль, мені здається, через 20 років люди не стануть екологами, пацифістами після цієї війни, тому що надто вже багато жертв. І вже росте покоління, яке знає, що таке Хаймарс з дитячого садка, і знає, що він потрібен. Тому питання надання Україні ядерного статусу років через 20, мені здається, що стане актуальним. Давайте сподіватися, що ми доживемо і подивимося. Мене більше цікавить роззброєння Росії, звичайно. І економічні санкції проти неї, культурні санкції, якщо можна так сказати, проти неї, і розповсюдження української культури. От. І ще мені, звичайно, цікаво, хто ж прийде на мій концерт за таких всіх обставин. Коли ми сьогодні в темряві репетирували, ми зрозуміли, що вимкнули електроенергію. Ну, тобто, гарно би міркувати про ядерний статус, але до наших баранів. Поки що ми вирішуємо проблему, як репетирувати в темряві. У мене маленький комбік на батарейці, він нас дуже виручив. Круто. Так. А на якій батарейці? Кроні. Прикольно. Друзі, хто не прийде на концерт Крихітки, той плохой. Давайте скажу так. Ви можете бути дуже гарними, можливо, просто пропустити моменти єднання і, можливо... 11 листопада. 11 листопада. Білітажі, якщо ваша ласка і ви наш прихильник, приходьте, будь ласка. Зазвичай у нас теплі, хороші концерти. І якщо треба підживитися, це до нас. Так що приходьте, друзі. В такі часи концерти – це взагалі найбільш важливо. Ну, я, до речі, постійно, от коли мене питають, от, а є якісь от образи типу в історії, які можуть бути корисними з точки зору моделей поведінки, то я зразу привожу Лондон 40-го року або Лондон 44-го, 45-го. Ну, взагалі, Лондон часів Другої світової війни. До речі, дуже багато паралелей. Дуже багато паралелей. В багатьох моментах і обстріли, і бомбардування, і відключення світла. Ну, до речі, в Лондоні все було набагато трешовіше, ніж у нас, я вам хочу сказати. Там, вибачте, загинули десятки тисяч людей, і там були цілі квартали просто знесені з обличчя землі. Там реально розбомблений був центр і так далі. Нічого, всі нормально жили, ходили, навпаки, спеціально на концерти ходили, бухали, там і все позостало, так би мовити. Так що, я думаю, нам теж треба навчитися посміхатися крізь зуби і жити. І у нас у всіх буде дуже специфічне чорне почуття гумору, можливо, це на собі буде. Об'єднає вже є. З лондонцями. Зараз воно просто чорне, ось це такий сарказм злобний. От. Як по-іншому. Да. От. Я все ще не дуже люблю дивитися на там, всякий треш. Трупаки? Да, це. Я теж не люблю. А який смисл цього? Він не додає мені нічого цінного і творчого. От. Але я просто... Мене лякає, наскільки швидко ми можемо дегуманізуватися до рівня росіян, тому я бережу себе від цього. А от як ви думаєте, британці отримували задоволення, наприклад, коли англійська авіація, починаючи там 43-го року, почала реально мститися за все те, що накоїла німецька авіація в Британії? За вбитих дітей, за знесені квартали, як думаєте? Тут просто заради цікавості. Чи от, наприклад... Вони інші, вони імперія, вони були колонії, ми не можемо себе порівнювати з Британією. А так, я тут про людський вимір кажу. От, наприклад, у тебе загинула там, не знаю, подруга твоя найкраща в Ковентрі, яка поїхала до мами. Ну, просто приїхала і незручно приїхала. Або ти просто йшов на роботу, а тобі на голову Фау-2 прилетіло. А потім ти дізнаєшся, що англійські і американські бомбардувальники за одну ніч перетворили на попіл Дрезден. І там чи Гамбург. І от як ви думаєте, вони отримували задоволення від цього чи ні? Я не думаю, що це задоволення. Тобто є якийсь внутрішній баланс, плюс мінус у нас, мінус у них, але ніхто не отримує задоволення від споглядання мертвих цивільних, насправді, там дітей, жінок. Ніхто після того, отримує. Що вони творять тут? Після того, що вони творять тут, мені здається, що психічно здорова людина не може отримувати від цього задоволення. Ну, я вам скажу, вибачте, будь ласка, в мене є купа знайомих таких тендітних дівчаток, які. Ну от дівчатка, знаєте, які я іноді дивлюся, чи вони розважаються. Я так просто. Я маю дівчатка з точки зору емоцій. Тобто, що знаєте, раніше. Це був сексизм. Окей. Я Врешті. Пані Олег, от повірте, в цьому світі дуже мало людей, яким я дозволяю вважати себе цензором, хорошому смислі слова. Пані Олександра одна з них. Але я до чого веду? От я маю на увазі модель поведінки, скоріше, що люди взагалі були настільки далекі від будь-яких таких речей. То я, знаєте, завжди на трупаки дивився, тому що по роботі було треба. І вони зараз реально дивляться таке, що від чого трошки мене нудить, якщо вам чесно. Мені не цікаво дивитися на трупаки, мені цікаво, як техніка взривається.
мене цікавить з військової точки зору, що відбувається. Я дивлюся, тобто люди на повному серйозі. Я от в них, знаєте, там зараз розвага, особливо коли прилітає по якимось там Білгородам. Вони там, знаєте, як це сказати. Або вони люблять колекціонувати візги русських жінок, коли їм повідомляють про те, що значить їх. О, ні. Серйозно? Я коли це дивлюся, я думаю, йо-ма-йо, ну типа, окей. Це не сексизм, я сподіваюся. Мені здається, що в нашому зловтішанні ми все одно не маємо ставати нашими опонентами. Угу. От, тому що мені здається, що це наша базова людяність, демократичні цінності і цінність людського життя, яка там. І в центрі нашого світогляду ми не маємо деградувати до росіян, які там збираються спалювати російських дітей, як Красовський, розумієте? Це мені здається, що да, ми зловтішаємося. Так, ми збиткуємо з того, як у них розноситься паніка в цивільних пабліках, але ми не маємо ставати ними. А от де ця лінія? Де ця межа з вашої точки зору? От де вона проходить? Вона що це? Етично проходить всередині кожної людини, зважаючи на її досвід. І я точно розумію, що мені, як творчій особі, не потрібно занурюватися настільки сильно в темряву, щоб уявляти себе бурятом, що гвалтує населення. Я не хочу мати цю темряву всередині, тому що я не хочу бути цими людьми. Вони вже покарані тим, з чим вони є. Що вони взагалі, в принципі, народилися росіянами? Це вже покарання від Господа Бога. Вони були виплакані в цих цінностях, в цьому страху, в цій недовірі, в цій бідності. Я їм не заздрю, я не хочу бути ними. Я хочу, щоб ми відрізнялися від них. Не тільки там тим, що ми хочемо, щоб у нас там бомба була чистенька чи чепурна, і над нею там вишні гули, і те, що українці їх краще грають. Та вишні, да. Вишні хрущі. Вишні не удуть. Це так. І тим, що у нас краще окопи, чи ми краще спілкуємося з будь-яким цивільним населенням. Ну, тобто, ми маємо більше бути людьми. І це точно. От, тому. Ненависті не треба, чи як от, бо ж пам'ятаєте цей срач зараз несеться Фейсбуком, який Таня Микитенко там з якоїсь там пані запустила на тему там, типа, надалі ненавидять. І от якраз на цю тему. Мені здається, ми не можемо регулювати цю ручку ненависті, тому що це імпульс. Тобто, чи ми ненавидимо людей, які вбили в Києві вагітну жінку, яка була, ну, звичайно, ми їх ненавидимо. Але я дуже любила повторювати і продовжую любити цю фразу, що навіть не знаю, чи я вона, чесно кажучи, що диявол починається з пін на губах у ангела. Розумієте? Красиво, це хто сказав? А Бог знає, може якийсь росіянин. Я думаю, Олександра Кольцова. Ні-ні, я так і запишу. Хтось інший. От, але ми як з вашої пісні прямо. Не треба розлюднюватися. От. Треба ненавидіти, щоб бути ефективними в боротьбі проти зла, але рівно до того моменту, як ти стаєш цим злом, треба це. От прям дуже важливе питання ви зараз підняли. А де проходить межа між конструктивною ненавистю і от власне перетворенням те, на проти чого ти борешся? Окрім цієї відповіді, будь ласка, що лінія всередині кожного саме. Я розумію, мене але трохи лякають ці коментарі, коли там хтось у праведному гніві починає казати, я би їх там піддавав тортурам. Це військовий злочин, окей? А ми цивілізована країна. Можна ми цивільні в цьому треді Фейсбуку. Давайте ви нікого не будете закликати до тортур цивільних, окей? Тому що це військовий злочин і це кримінальний кодекс. Слава Богу, у нас там є описані закони, є правила, і це ще нас сильно відрізняє від вільного трактування правил, от якісь правила, за якими ми можемо жити. Тому що коли я читаю про Руанду, наприклад, про їх трагедію, це трохи інша історія. Але роль мас-медіа і роль ненависті, яку розхитували, назвемо їх радіо тисячі пагорбів. Так, і там і лідери суспільної думки, які закликали там вбивати членів своїх родин і так далі. Ну, треба Росії піднятися. Так і роблять. Так. Тому ми не маємо бути схожими на них, і треба трішечки піднятися над оцим. Як любить пан Пекар казати, фіолетовим і червоним рівнями суспільства, магічним там і мисленням. Це все ми маємо відійти від цього, тому що це було частиною оцього виживальної реальності Радянського Союзу і імперії.
Ось. А коли ми хочемо поїхати в Бурятію когось там тортурувати, Ні, в Бурятію я не хочу їхати, але, ну, чесно там, умовно кажучи. кажучи, тому що там, не знаю, в Петербурзі. Ну, достатньо того, що вони пройдуть денацифікацію, вони заплатять репарації, їх потрібно наказувати рублем, тому що там і дуже зрозумілими обмеженнями. Вони дуже багато хворих людей поруч з нами, розумієте? От, і які не вважають себе винними і вважають, що в їх картині світу все гаразд. От, і вони не помітили, як ця картина світу почала дозволяти їм здійснювати геноцид по відношенню до українців. Так це вони, завжди підкреслювалося, це треба робити. Вони, вони так все ще вважають себе хорошими людьми, які читають високу літературу, слухають Чайковського. Прям Томас Ман зразу згадується, те, що ви говорите. Все гаразд, так. Так, і це так і є, да. Справжній нацизм. Вони вважають так. А якби все решта світу їм кажуть, алло, внімання, у вас там якби диктатор, а ви всі, значить, вже 20 років пропаганди трішечки попсувалися всередині. Трішечки? Це скотінювання такого масштабу, що, чесно кажучи, мені здається, навіть німці часів Третього Рейху в масі своїй були більш нормальними людьми, не дивлячись на весь той треш, ніж ці. Не готова робити такі заяви, тому що, напевно, є фахівці, які розбираються в цих суспільних трансформація. Але паттерн той самий ви описали. Вони ж так само говорили потім. Так, а ми ж хороші люди, ми ж нічого не знали. Це все Гітлер. Я була в Бухенвальді на екскурсії, я пам'ятаю, да. Это они все. Ми нічого. А чого у вас папа був в НСДАП? Так, це ж просто по роботі. А він дуже добропорядочний громадянин потім. От цілу управу Грицьку відбудував, да? І табличка йому висить. А знаєте, що ще жахливо? Що це може статися з нами колись також. В плані? Ну, тобто ми можемо теж перестати помічати це років через 70-80, що ми теж, не знаю, можемо бути настільки байдужими, що не помічати, що може статися і в нашій країні також колись. Якщо це можливо відверто. З будь-якою психікою, будь-якої людини на світі, можливо, це може статися і з українцями, хоча ми зараз отримали дуже потужне щеплення від цієї байдужості, від цього там закривання очей на пропаганду. Ми може, ж поки з спільнотою розстаємо, по ідеї. Так, але якщо це могло трапитися в Руанді, в Німеччині, в Росії, це може статися в Японії, це може стати в Індонезії, це може статися з будь-якою людською особиною, тому що вона вразлива. Ні, ну якщо ти людину 100 разів назвеш свинею, на 101 раз вона хрюкне, це там рог за рогкою. Але ви розумієте, скажу вам відверто. До мене в цьому плані є, напевно, прикладом Ізраїль, який все-таки ніколи до кінця не дегуманізував тих, хто все життя його намагався вбити. І навіть, вибачте, в ізраїльському кнесеті завжди, хоч і трошки, але є партія там арабська, яка там, я забув, як вона там все називає, але саме партія арабів, які живуть в Ізраїлі. І, ну, але, вибачте, ну, чесно вам скажу, я не думаю, що у нашого з вами покоління колись можна буде якийсь ресентимент до Росії знайти. Я не те, що я там буду радіти, коли у них якісь там, не дай Бог, там вбивство дітей і так далі. Але єдина думка, яка у мене може виникнути, це буде окей, значить через 20 років він не прийде вбивати моїх дітей. Все. Мені просто цікаво, що саме примушує людей так швидко змінювати думку, тому що я їх не змінював, я їх ненавидів люто і щиро завжди. Там мені нещодавно розповідали про людей, які вчилися в Києві, розмовляли українською. Так. Опинилися на окупованих територіях і вже через рік почали повторювати тези. От вони були українцями, щирими українцями. Є такі трансформації, коли через рік-два пропаганди люди докорінно змінюють свою думку. І мені завжди цікаво, якщо не від страху, якщо не бажання соціалізуватись, через що можна правда змінити віру в щось? Тому що це питання віри, а не логіки. О, складне питання. Ні, ну мені здається, питання технології. Питання технології банально. Відірваності інформаційної реальності. Ну, тобто, на чому побудована російська пропаганда? На повній ізольованості, на того, що ти не маєш ніяких інших джерел інформації, це раз. Але ти ж перестаєш шукати альтернативні джерела в якийсь момент. Ми ж ніхто не зараз всерйоз не читаємо російську пропаганду, щоб. Ну, ми читаємо, тому що ми медійники, і конечно. Тому що нам по роботі треба, умовно кажучи. Я так розслабляюсь, ви не повірите. Так? Я коли включаю Соловйов, я думаю, фух, ну клас, давай, дядя, ну навалювай, погнали. Ну, це професійна деформація, скажімо так. А я знаю приклади людей, які сиділи, спочатку сміялися, а потім почали їх повторювати. Тому що це якісь мовні конструкти, тобто це якась магія мозку. Яка це хоче просто повторення, банальне повторення. Та, ти дебіл, да, я дебіл. І мені здається, що це чарівний вплив медіа також. Тому що велика картинка,
те, що тобі сказали з телевізора, те, що тобі сказав улюблений блогер, для тебе все ще важливіше, ніж те, що ти бачиш за вікном. Ось за вікном російська ракета, а блогер тобі сказав, що це НАТО воює там з Китаєм. І ти віриш не в російську ракету, яка ось вона впала і вбила когось, а в цей конструкт. Знаєте, як мені казали, не можна перевірити зараз. Це пані Олександра, вам сподобається, що люди люблять читати про людей і слухати людей. Ну, от, власне, на цьому медіа побудовані. Камон, кому я це пояснюю? Ви це краще ви не розумієте, насправді. Ну... Чому їх історії все ще переконливі з тим, що Росія побудована на брехні, і імперія була побудована для на брехні? Для кого переконливі? Для українців, які все ще під впливом російської пропаганди, мені завжди було дуже... А хто це? Я... Ну, ви розумієте, мені здається, їх, ну скажімо... Ну, я не знаю, ну ви ж бачили ці опитування. Я нещодавно в поїзді їх чула, і я була дуже здивована. А що вони говорять? От ще раз, що вони говорять? Що типу це НАТО на всьому виновата, да? Ну там от є кілька ліній, що це є великі гравці, я маленька людина, яка нічого не рішає. Винні великі гравці, оце ну, патріархальне мислення. То там десь великі дяді порішали, я маленька пішка, яка нічого не рішає. Це перше. І з цієї точки зору, з цієї перспективи, вони звинувачують людей, які продовжують і хочуть бути українцями, в тому, що вони не згодні на поступки. Тобто одна пані в електричці кричала на іншу пані, це що війна почалась через таких, як вона, звинувачуючи ту, що та вимагає спілкуватися українською, наприклад. Я би в хлібала дав, якщо чесно. Я ні. А я да. Я просто, мені було цікаво, чому. От, але... А яка різниця чому? Ну, тут, дивіться, тому що ти що тупий? Їх багато. Ну от чесно, вам не... от я вам скажу відверто. Тому що їх багато, і ми живемо разом. Нічого страшного. Тому ті, хто не розуміє, треба бити по голові. Ну реально, ну по-іншому не вийде. Є люди, які настільки тупі. Ну давайте, от, чесно, я от, до речі, от, чому завжди в мене були великі суперечки з людьми з більш ліберальними поглядами. Я просто намагався донести, що чомусь люди вважають, що всі люди рівні. Це рівні не в плані можливостей, а в плані мисленнєвих здатностей. Вони різні. Є люди, які тупі. Вони не розуміють. Їх треба просто змушувати, казати, треба отак, роби, сука, отак. Якщо ти так не зробиш, ти получиш харю. Ти поняв? Поняв. Все, роби. Мені здається, що їм треба пояснювати на рівні їх розуміння ситуації. А це не воно? Ти маленький, ти лох, ну, от тобі так сказали оці це тепер великі дяді. Це що робить держава з їх громадянами з іншого боку? Вони кажуть, так, це не ваше діло, ділайте так або сядете. Мені здається, що... Не знаю. І мені не хотілося бити її в обличчя, вона навіть намагалася спілкуватися українською. Мені здається, що вона вимагала до себе поваги і особливого ставлення. Закохайте мене в українську, не тисніть на мене. Ага. Ну, тобто вони я хочуть цього. Я не хочу цього діляти, мене, да? Я мене, а, да. Ну, вони поводяться як діти дуже багато в чому. Тобто, і от ви винні в тому, що на нас напала Росія, бо ви хочете, щоб всі спілкувалися українською, ця фраза коли прозвучала. Це просто якийсь рак мозку. Її можна перекласти. З тим, що я виросла в іншому культурному коді, не готова прийняти ваш код і вимагаю від вас поваги до моєї неготовності. Отак це звучало. А потім ти згадуєш кількість загиблих друзів, і ти думаєш, а не пішла. Ну так, да, от інша сторона, яка була, вона була в ярості, в принципі, да. От, тому так. Да. Я просто попросила всіх помовчати. Я би вас послухався, ну тільки тому, що це ви. Не тому, що погоджуюся, а я тому, що дуже... таким людям, як ви, складно відмовити. Я дуже не люблю гострих цих ескалацій і намагаюся завжди там перевести кудись більш спокійне русло. Дискусії, хоча обі сторони були не схильні. От, і ми так скооперувалися подумки з панією Бурокраїнською, вирішили, що ми не перетягнемо в цей момент опонентів на свій бік. От. Хоча я навіть впевнена, що ця пані може відправляти смс-ку за українську армію, там якісь кидати гроші. Я впевнена, що у неї є любов до України в тому, як вона її проявляє. Просто вона ще не готова змінюватися, тому що змінюватися боляче, особливо, якщо Україна не була твоєю ідентичністю, як я в собі зрощую там внутрішню Україну, читаючи, дізнаючися більше, тому що там етнічно це... Не моя територія. І так само люди просто бувають не готові ставати українцями.
От і вони все ще ми малороси, як вони собі думають, або ми радянські люди. Ну, хто не готовий, дивіться на пані Сашу Кольцову. І будьте готові, тому що якщо вам не сподобається те, як це робить пані Саша Кольцова, до вас прийдуть такі, як я. Тому краще робіть, як каже розумна, красива жінка. О, це теж сексизм, чи як це називається? Абсолютно точно. Б'ютізм, чи як це дерьмо? Лукізм. А, лукізм. У мене просто при лукізмі тільки чомусь жіночки, які фоткаються в туалеті. Жіночки – це теж сексизм. Мать моя женщина, що ж це коїться, боже ж ти мій. Олександра Кольцова, чи то Покаша Сальцова, приходьте на її концерт 11 листопада обов'язково в клуб «Балітаж», якщо ви в Києві. Дякую вам дуже за те, що знайшли час. Побачимось, почуємось. Дякую.